Бойовий дух високий на початку боротьби, але виснажується з плином часу. Тож майстерний генерал уникатиме ворога, котрий шукає бою, але вдарить усіма силами, щойно він втратить бойовий запал. Сун Цзи. Так, утопленник у нас. Де? Вот это? Что такое трупные пятна? Это когда кровь наша просачивается через ткани, собирается в том месте, где ниже. Хорош, красава! Да! Ты что, слабак, вылезти не можешь? Сейчас мы пока голову не вскрываем, это мы на втором уже их запряли. Вскрываем. Вскрывается обычно три полости. Полость черепа, грудная полость и брюшная полость. Граната, контакт, легли все. Все, берем инструментик. И начинаем работать. Так, кому плохо, выходите на улицу. Після вступних випробувань та занять на тактполі в курсантів нарешті розпочинається повноцінне навчання. Сьогодні їм доведеться відчути запах війни в прямому сенсі. Їх чекає непросте психологічне випробування у місцевому морзі. Ви розумієте, що ведення бойових дій, воно супроводжується з пораненнями, зі смертю, на жаль, військовослужбовців. І це теж є важливим аспектом під час підготовки, саме побачити внутрішні органи людини. Але само відвідування моргу і розтин тіла, ви ж знаєте, що це супроводжується далеко не приємним запахом, і візуально не кожен, навіть людина, яка вважає себе морально стійкою, не кожна не завжди може взяти лад. Заняття в морзі складається з двох частин – теоретичної та практичної. Спочатку судово-медичний експерт розповідає про надання першої медичної допомоги після поранення на полі бою, адже саме від неї найчастіше залежить, чи вдасться врятувати пораненого. Теоретичну частину ми проводимо для того, щоб і перевірити знання курсантів або студентів, щоб ми мали розмовляти з ними майже на одному рівні. Також вони психологічно потихеньку готуються до того, що ми будемо йти в секційну залу, де лежать трупи, і вони будуть бачити тіла людей, які померли. Явні фактичні признаки смерті, які є? Перше. Пульс може відсутствувати на руці. Якщо у людина була раніше травма, да. Возможно прощупать пульс, допустим, на шее, как показывает товарищ. Но есть иногда пульс такой нитевидный, что вы его не прощупаете. Не надо сразу человека записывать в покойнике, понятно? Дыхание может быть такой поверхностной, что его тоже не определить. Реакция зрачков. Мы смотрим. Реакцию зрачков не подделаешь, если глаз не стеклянный. Правильно? Під час поранень, коли пошкоджено внутрішні органи, а накласти джгут просто неможливо, військовослужбовці повинні вміти забезпечити кровопостачання до головного мозку пораненого. Як можна спасти кровопостачання мозку хоча б час-півтора в цих умовах? Можна наложити пов'язку на рану грудної клітки або брюшної полості, да? І при цьому постаратися при транспортуванні тримати нижні кінчості кверху. То есть забросил его ноги на себя и транспортируйте дальше. Почему? Потому что кровь с нижней конечности будет сливаться в организм. Таким образом, у вас есть депо крови запасное. Какой-то литр-полтора в нижней конечности всегда есть. Это как переливание крови на ходу, понимаете? Після лекції з тактичної медицини курсанти спускаються у приміщення з трупами. Вже за кілька метрів до входу відчувається різкий неприємний запах. Судово-медичний експерт свідомо кілька хвилин спілкується з морпіхами перед входом. Аби ті поступово звикли до специфічного запаху та внутрішньо підготувалися до того, що мають побачити. Перші враження, м'яко кажучи, не найкращі. Так, утопленник у нас. Де? Вот это. Коли я зайшов в цей, так сказати, приміщення, там, де лежали ті люди. Ось тоді там лежало 4 людини. Ось тоді я зрозумів те, що
Просто це все мертві люди. Ось. І тому став, ну, майже трішки не по собі. Та і запах там був ще важче, ніж ось тоді, коли ми стояли до цього. Ну, це закалка моральна, тому що не кожен може це бачити, як людину розрізають, та при цьому не втратити свідомість. Чи не дати ленту, так сказати. Я колись зайшов, побачив тіла, ну, в мене, ну, трошки аж мандраж так дало. Якби, ну, ну, а потім мене відлікали, якби, цього розговором. І я почав розуміти, то, що, ну, нужно бояться, потрібно боятися живого чоловіка чи мертвого. Зараз ми поки голову не вскриваємо, це ми на второму вже екземплярі вскриваємо. Что такое трупные пятна? Это когда кровь наша просачивается через ткани, собирается в том месте, где ниже. Да? Говоря о том покойнике, можем сказать, что он какое-то время пролежал у нас что? Лицом вниз. Все, берем инструментик. И начинаем работать. Так, кому плохо, выходите на улицу. Ребята, запах крови – это своеобразный запах, к нему можно привыкать. Я скажу, что часто дома вы занимаетесь приготовлением шашлыка, правда? Никто же в обморок не падает, когда режет мясо, да, чистит, правильно? Не всі курсанти змогли опанувати себе і ще до кінця заняття залишили приміщення. Однак це не означає, що вони провалили психологічне випробування. Я не выдержал, чисто морально, скорее всего. Ни запах, ни увиденное. Я вот до конца сам не понимаю, что вот мне не понравилось и почему я начал так волноваться. Я просто вышел. Ну, сразу, да, было непривычное, конечно, враження было. Якось непонятно, потому что первый раз бачив человека расчлененного. Ну, потом объяснили я медэксперта, как это делать, просто вдохнуть, выдохнуть два раза, чтобы не стало плохо. Ну і стало нормально, в принципі. І потім стало вже состояние стабільне, нічого такого вже. В будь-якому варіанті, навіть якщо чоловік перший раз не виніс запаха, вида крові, це ще ні о чому не говорить. Чоловік може психологічно просто бути сьогодні, на цей момент бути немножко не готов. Но вже те, що він побував, те, що він вже побачив, воно у нього залишається картинкою. Ця картинка присутствует в его сознании и подсознании какое-то время, человек морально готовится, это уже есть подготовка. Он сам себя подготовит к этому. То есть в следующий раз он уже будет более выдержанным, более решительным и более спокойно воспримет увиденное и услышанное. Психологічна підготовка для морпіхів на цьому не завершується, адже за програмою спецкурсу різноманітні психологічні випробування вони долатимуть протягом всього курсу. Поки курсанти мають трохи часу на відпочинок. А вже завтра вирушать на полігон «Широкий лан», де на них очікує психологічна смуга перешкод та обкатка танку. Слава Україні, морські піхотинці! Героям слава! Тактична підготовка, тема перша. Подолання смуги перешкод розвідника. Психологічна підготовка. Тема друга. Обкатка танками. Вільно? Вільно. Ну, по-перше, особовий склад має бути форма одягу. Кіпарик для початку одягнення. Якщо нема кепки, значить, каску одягай. Особовий склад, в першу чергу, зовнішній вигляд. Панове морські піхотинці, сьогодні ми пройдемо смуга перешкод розвідника – це початковий такий етап для військовослужбовців, справжніх морських піхотинців, які ще не пройшли психологічну смугу перешкод морського піхотинця. Смуга розвідника імітує різноманітні перешкоди та небезпеки, з якими можуть зіштовхнутися морпіхи в бою. Зокрема, як вижити під час артобстрілу, як правильно оглядати зруйновані будівлі, яким чином проходити мінні поля, зруйновані мости та різноманітні тунелі. Смуга розвідника, взагалі, вона створена для того, щоб перевірити навички військовослужбовця, починає від психологічних навичок, фізичних навичок та лідерської та командної роботи. Ми не вимагаємо, щоб військовослужбовець, як олень, пробіг через неї якнайшвидше, тому що він фізично розвитий. Він має мати трохи і мозку, він має розуміти, що не всі так фізично підготовлені, як він. Один військовослужбовець, ми прекрасно розуміємо, підготовлений краще, інший гірше.
це дуже насичена полоса, хоча в неї дистанція всього лише 1 кілометр, але я вважаю, що цього достатньо для початку, щоб перевірити, як вони готові до подальшого проходження служби. Інструктори поділили курсантів на кілька груп та призначили командирів, які самостійно мають керувати своїми підрозділами. Наприклад, визначити, в якому порядку вони рухаються та хто кому допомагатиме долати перешкоди. Є, граната, контакт, лягли! Далі! При проходженні тунелів військовослужбовці повинні враховувати навіть погодні умови. Сонце де знаходиться? За спиною. Хто перший туди загляне? Кінь, правильно, тому глядаємо справа, зліва. Даний елемент наступний долає. В цьому випадку він набагато нижче і ужче, тому зброю знімаєте. І спочатку заходите зброєю, по діагоналі опускаєте голову в каску. І проходите на карачках. Тут уже на присідки не вийде. У нас було 2 тунелі, один на початку, другий всередині. Сонце світило завжди з однієї сторони. То на початку військовослужбовець мав просто підходити з фронту, так сказати, подивитися і оглянути. То якщо він на другому тунелі так зробить, то перше зайде його тінь. Якщо перше зайде його тінь, противник буде знати раніше, ніж військовослужбовець, що тут хтось є. І це не завжди запоруха успіху. Вони повинні учитувати усі можливі фактори – сонце, дощ, вітер, як дує, не курити. Ну, ряд дуже багато цих є тонкощів. Ти що, слабак, вилізти не можеш? Сіл, виліз. Ну, взяв автомат і в оборону сіл, швидше. Так само при огляді будівель необхідно навчитися використовувати спеціальні методи під час входу в приміщення. Наприклад, так звана тактика нарізання пирога, яку школа морського піхотинця перейняла у британських інструкторів. Там військовослужбовець поступово визирає з вікна з-за кута, щоб побачити, чи є там противник. Якщо військовослужбовець одразу зайде вперед, то це буде перше, кого доведеться виносити. Якщо так піде вся група, а там буде якийсь кулеметний розрахунок, то невідомо про життя цієї групи, що станеться далі. Тому військовослужбовці поступово заглядають в ці закутки. Спочатку він повинен заглянути, чи не є там нікого, а потім, як британці це називають, інтенсивно наступом прям піти всім разом. Коли ти підходиш до вікна, ти не повинен висунути туди ствол автомата, тому що висунути ствол автомата, який торчить з вікна, якщо противник його побачить перший, він просто тобі закине гранату. На одному з етапів смуги морпіхи спускаються до темного підвалу, де повинні зачистити приміщення. Однак не все так просто. Там на них чекають психологічні перешкоди. Ви також перевіряєте кожен куток! Ми підібрали крики так називаємого бою. Це стрільба зі стрілкової зброї, крики людей, можливо, це заручники. Вони дуже дають таку психологічний тиск на військовослужбовців. Не кожен зможе просто йти під крики і виконувати своє завдання. А якщо в реаліях бою, то це буде кричати твій товариш, який буде лежати там, не дай Боже, без ноги чи ще щось. Тому це той період, коли треба зібратися і прийняти рішення, допомогти йому та рухатися далі, допомогти і рухатися далі. Тут їхня основна задача – зайти групою та вийти групою. Вони повинні триматися один за одного, вони повинні відчувати сектора, хто де криє, хто слабший, хто сильніший, кого вперед, кого назад. Ти спочатку заходиш, ти не можеш зорієнтуватися, хто ворог, хто заручник, а потім вже трошки оцінюєш обстановку. І вже можеш розуміти, де ворог, де заручник. А командна робота, так скажемо, була на середньому рівні, тому що ми тоді тільки, так скажемо, привикали один до одного. І потрібен час, щоб збитись в добру команду. Я! Люблю! Люблю! Морську! Морську! Піхоту! Після смуги розвідника на курсантів чекає ще одне останнє на сьогодні психологічне випробування – обкатка танком. Як тільки до вас танк під'їжджає, ви імітації гранати вашими тубусами кидаєте під гусеницю, щоб, так скажемо, разути танк, щоб потім можна було спокійно вже по ньому вести огонь. Ми будемо побити.
Кому там не было дома? Ну, коли їхав танк, я чувствував, як земля починає тряслась. Ну, як сказали мені зробити, я і зробив. Я голову опустив, руки прижав. Так сказати, я розумію, що це не радянські часи, коли люди пригали під танки з двома гранатами та підривали їх героїчно. В реаліях цього бою, мабуть, не буде, тому що військовослужбовці, я сумніваюся, що добіжить до нього просто по полю. Але як психологічна підготовка, це дуже ефективно перевірити, так сказати, чи є в тебе яйця, чи зможеш ти це зробити, чи не забоїшся встати після танка та кинути гранату, почути, відчути цей адреналін та запал, який в тебе є. Це дуже, я вважаю, дуже цікаво та корисно. Перевірку на психологічну готовність морпіхи пройшли непогано. За словами інструкторів, різноманітні психологічні випробування для курсантів вони підготували протягом усього навчання. Вже завтра на піхотинців чекає вихід в море, а звідти – десантування на таємний острів.